Ману, маленький, заведеся. Часи. Коли хороше топливо і нормальний стартер стоїть, то він заводиться без питань. Всім привіт, всім добрий день. Привезли нам диспаливо. Будемо тепер працювати сутками. Батько сказав, їдь працюй. Ну добре, поїдемо, попрацюємо. Ну, напевне, він забув, що мені сьогодні день народження. Може б вихідний мені зробив. А так, нена, забув. Ну нічого, поїдемо, попрацюємо, а що робити? Він сам зайнятий десь. Зараз будемо закривати вологу. Головне попасти ось сюди. Далі буде. МТЗ робочий. Трошки пиляка, ну без цього ніяк. Він должен працювати, як у мене батько каже. А то, що намальований і викрашений, то до лампочки. Отака у нас сцепка. Зараз. Електродики так раз. Два. Щоб уже не вилазити з трактора. Стоїть на 12 вольт редукторний. Ну не знаю, 12. 3. 2,3 кВт. Ну я зимою пуск показував вам, як він працює. Думаю, хто на каналі, головне не забудь, хто на каналі був, той бачив, як я його заводив зимою. Ну правда, зима була така, що ну недільку як він стояв, він заводиться теж добре. Головне з ручника сня. Ну все. Погнали. Нічого не збить. Треба вологу закривати і на полях, і на огородах. Везде. Так що, вітаю себе з днем народження. Бажаю всім миру і здоров'я. Щоб усі були здорові і головне мир. І швидше, щоб оцих кацапів не було на нашій землі. Так що, працюємо.
Це капець. Батько каже, попробуй впоперек забурнувати. Лучше б я його і не пробував, чесно вам кажу. Це жах. І так хребта немає. А то взагалі не буде походу. Закриваю я все-таки вологу. Трошки горне, дивлюсь. А то нічого, то лишнє. То навскорость не влияє. Не опускається, бува, треба іноді піднімати. Коротше, отак і виходить отак. Мягенько начебто. Добре, сьогодні тепло. Земелька як пушок. Даже ось щось уже і вилазить. Вже і бур'янець лізе, бачите. Ще сировато. Дуже сиро. Каже, ти їдь. Каже, ти перший раз, каже, за культ. Заборонуй, каже, а следующий раз, каже, я зроблю по діагоналі. Я вирішив, поїхав. Капець, спини не чувствуєш. Ще тут, якби розстояння невелике, я не знаю, скільки тут метрів. Ну, блін, поки нагуцикаєшся, це капець. Воно і так, блін, якщо по діагоналі йдеш, так теж гуцикає, а зараз ще дужче гуцикає. Борона на 7, на 7 борон. Тут виходить, вона вже стара, це ще самі перві, які ми там робили. Це ми робив батько для того, щоб сіно зрібати. Раніше як не було преса, нічого, то гребли отакими. Якби на одну сторону по валку валок зрібав, а потім, коротше, воно так і осталося і пригодилося. Тут уже наварювали, ну, наварили так, що, ну, працює, хай працює, що нам ще треба, нам якби воно працювало, а то все остальне не біда. Коротше, такі справи. Дивлюсь, там їздять, удобряють, підживлюють пшеничку, тут, он, дивлюся, сіють воно там, мене. Більше всього, що там чорне, мабуть, сіють ячмінь. Ну, а мені ще, аж он до посадки осталося. Може, вже половину... Ні, ще половину навіть не зробив. Ще якби... Фух. Ну, думаю, треба вже його закривати сьогодні, бо... По-любому, бо... Треба, короче, бо вже друга робота є. Так що МТЗюк працює. Начебто добре. Поставили термостат на воді. Нормально працює. Даже зараз не кидає масло у вихлопну. А кидав сюди і сюди кидав, ну, вже не кидає. І муфти відбіжати, треба муфти поміняти. Да, з передком роблю, бо там на краях не піднімаю. Круг ділаю, якби. Ну, добре, погнав я стрибати. Ну, поперек і хребет. Це капець. А ціна на соняшник упала, там вже 11, кажуть, дають, чи около 12 тисяч, а була 13,5. Коротше, падають і дають прогнози, що буде і ціна вернеться до 10 тисяч. Ну, це я таке чув, вчора друг дзвонив, Рома, казав, що така ціна. І сказали,
Фермера дебіли, дураки, можна на них заробляти. Так що отак. Хоча продовжили оцей, як його там. Коротше, де там відправляють оцю фігню всю. Ну а з нас деруть, як полагається. Не їм же стрибать отут, а блять, на тракторі, в пиляки, оце все. Якби ми заробляли нормальні кошти, купили б собі, блядь, кондьор або ще щось. Ну а що, зараз усі почали здавати соняшник і ціна рухнула. Зараз попривозять усі на елеватори чи куди там, і ціна впаде. І як ви думаєте, хто в цьому виграв? Да-да. Так що, всім удачі, я погнав далі стрибати.